Показати себе та дізнати щось нове. У Краматорську відкрилась бізнес-виставка «Схід-Експо» для малих та середніх підприємств. Участь взяли близько 50 підприємців області. Серед них підприємство-переселенець з Єнакієво. Працівники промислового альянсу розповідають, у 2014 році переїхали до Краматорська. З початком військових дій втратили багатьох клієнтів, зокрема і європейських. Допоміг розпочати виробництво на новому місці виграний грант. Сложности все еще есть, но мы стараемся, и все равно продажи есть. Тяжело выйти на западный рынок. Все же мы находимся в довольно нестабильных областях, поэтому очень тяжело найти партнеров за нашей территории нашей страны. Ще один учасник виставки – приватне підприємство з Бахмуту. Працівники шиють одяг та взуття. Наразі, кажуть, купувати продукцію стали менше. Мы отработали сезон, да, и обуви много, люди, потребительская основа упала, и нам, естественно, тяжелее принимать заказы, потому что все стоит на складах, не продается. От этого и мы зависим, естественно. Бізнес-виставку проводить ПРООН при фінансовій підтримці посольства Великобританії в Україні. Міжнародна організація за підтримки європейських донорів надає гранти для малого та середнього бізнесу для створення робочих місць. Здебільшого програми розраховані на переселенців. Ціль грантів – надати не тільки фінансову допомогу, а створити робочі місця в Донецькій області. Тобто, дивлячись від кількості робочих місць, залежить фінансова величина гранту. Створилося більше, ніж 250 робочих місць тільки в одній Донецькій області, тому дуже хороший вихід отаких грантів на малий середній бізнес. Один з спікерів заходу, президент Донецької торгово-промислової палати Ельвіра Севостьяненко, розповідає підприємцям про нові можливості розширення ринку збуту продукції, а саме як знайти партнерів в Європі. Вот сейчас у нас, например, есть роуд-шоу. Роуд-шоу – это в чистом виде бизнес-миссия, когда предприниматели имеют возможность поехать в ту или иную страну, провести B2B-встречи, а именно переговоры с потенциальными партнерами, рассказать о том, что они производят, посетить выставки, посмотреть, как работают их коллеги в этой же сфере производства и привести с собой не только контакты, но и новые идеи. Обласна влада зазначає, що ситуація у підприємництві стабільна. Навіть кажуть про збільшення кількості малих підприємців у сірій зоні. Частіше вони обирають для роботи агросектор. Є приклади, коли люди, які ніколи не працювали на землі, переселенці з Горбівки, я знаю, є з Карцизька, сьогодні показують чудові результати. І, наприклад, я чітко знаю, що на ринках Маріуполя вони обвалюють ціни на турецьку зелень, демпінгують, і вони кажуть, що їм вигідно. Та програма, яку ми започаткували цього року, підтримки малого та середнього бізнесу, допоможе ще багатьом людям, які хочуть, але не мають стартового капіталу. У рамках заходу заплановане проведення бізнес-майстерень, консультацій, презентації бізнесу та історії успіху, а також майстер-класи, виступи міжнародних та вітчизняних експертів. Захід триватиме 2 дні.